Про результати дослідження опори розповідають її координатори – Костянтин Донченко та Руслан Величко. За спостереженнями громадської мережі, з початку осені область відвідало 12 потенційних кандидатів у президенти. Найбільше – три візити у громадського активіста Дмитра Гнапа, два – в Анатолія Гриценка, Валентина Наливайченка та Сергія Капліна, та по одному – у Сергія Тарути, Олександра Шевченка, Володимира Зеленського та інших. Топових кандидатів, які лідирують по рейтингах, на Полтавщині не було зафіксовано. Але вже в січні будемо очікувати підвищення активності, тенденцію до підвищення активності і візитів до області, тому що вона, наша область, знаходиться між Харковом, Дніпром і Києвом. Відповідно, можна очікувати, що через нас будуть пролягати основні шляхи кандидатів в президенти. Другий блок, про який розповідали координатори опори – партійна благодійність. Окрім потенційних кандидатів, благодійну діяльність проявляють і політичні партії, які їх представляють. Найбільше меценатської діяльності спостерігачі опори зафіксували з боку БПП «Солідарність». Активність проявляють також партії політичні, зокрема в наданні певних послуг громадянам. З початком виборчої кампанії ці дії можуть вважатися вже непрямим підкупом виборців. Зокрема, нашими спостерігачами була зафіксована така благодійність партійна з боку об'єднання «Самопоміч», з боку представників блоку Петра Порошенка «Солідарність», з боку «Батьківщини», опозиційного блоку та «Укропу». Третій блок – використання державних коштів з метою агітації. З червня по грудень цього року зафіксовано 77 випадків непрямої агітації. Народні депутати з Полтавщини за допомогою соцмереж та мас-медіа звітують про залучення коштів до регіону. Номер один по області, хто найбільше проводить піар на дану тематику, є народний депутат Костянтин Іщейкін від фракції БПП. У нього станом на 17 грудня зафіксовано 51 подібний випадок. Інші, скажімо так, значно відстають. З початком наступного року стартує виборча кампанія. Саме тоді очікується в рази більша активність політичних сил та кандидатів. Ірина Щербак, Павло Бардаш, Полтавська телевізійна студія «Місто».